Чопі палили суху траву і спалили провід живлення водозабору. На дамбі біля Латорецького водозабору вигорів силовий кабель, тож люди вкотре залишилися без води у кранах. І зараз води нема. І в Перехмахерській зараз була, там теж води нема. І вдома води нема, ніде води нема. І вчора ввечері не було води, і в 6 ранку не було води. Хоч на дворі ще не літня спека, та пожежа на водозаборі сталася не через умисний підпал трави. Вона загорілася сама. Принаймні так стверджує заступник Чопського міського голови. Зараз дуже в багатьох містах горить трава. Пожежники доповідають про 8-9 місць загорання одночасно, тому навряд чи це підпал, я думаю, що то саме обгорання. Оскільки сторонньому санітарну зону Латорицького водозабору прохід заборонений, то або це дійсно самозагорання, або самі ж працівники дистанції водопостачання вирішили полегшити собі роботу із прибиранням сухої рослинності. Так чи інакше, у місті перебої із водопостачанням. Не встигли вчасно потушити, пошкодив вогонь кабель електричний, тому сьогодні відновлені роботи проходять. Проблему працівники ВП «Ужгородська дистанція водопостачання Львівської залізниці» ліквідовують. На період робіт підключили резервне живлення. Та жителям ЧОПа до таких перебоїв із водопостачанням не звикати. Люди кажуть, вони тут систематичні, а вода часто брудна. Сьогодні ми маємо систематичні перебої з водопостачанням, про які нас, мешканців міста, вчасно і як потрібно не повідомляється. Ситуація доходить до абсурду, коли ти зранку встаєш і не маєш чим вмитися. Або ж якщо маєш чим вмитися, то ця вода більше схожа на якийсь бруд, ніж на воду. Але платимо ми за неї, як за питну воду, рубль 74. Буває, у вас відключають воду? Часто, да. Як часто? Кожні 2-3 дні. Відключають воду? Да, на час, на два. От. Последний случай был вчера вечером, выключили в часов 10, и только утром 8 включили. Згідно з графіком чи ні? Ні. Тут не графік, а так воно щось ламається. Воно хаотично виключається, нету конкретики, там раз в неділю, або два рази в неділю. Тобто буває таке, що там, може, і місяць, небудь, по суті, було такий період. А поки через загорання сухої трави жителі ЧОПа сидять без води, у селах Берегівського району припинено газопостачання. І знову ж таки через загорання сухостою.